Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým, som v kapitole Rodina. Vaša dcera. Ваша донька. Ваши друзі, ваши приятели. Ваш отец. Ваш батько. Це ваша донька. Тото є ваша дcera. Ваші сестри, або твої сестри, Твої сестри. Ваш друг. Ваш приятель. Ваша сестра. В нашому випадку це буде твоя сестра. Твоя сестра. Ваш син і ваша донька. Ваш син. А ваша дcera. Ваші родичі. Опять в англійщині то не є однозначно, але видимо в українщині то будуть твої родичі. Твої батьки. Де ваш син? Де є ваш син? Су то ваші студенти? Це ваші студенти. Ваш батько, ваш отець. Ваша дружина. Ваша манжелка. Де ваша подруга? Де є ваша приятелка? Це ваші батьки. Тото су ваші родичі? Перфектно.